З вами знову Майдан. Як ви можете бачити, сцена абсолютно пуста. Люди збираються, людей з кожною хвилиною стає все більше і більше. Можливо, якесь запитання чи побажання? Ви дивитеся в прямому ефірі трансляцію з Майдану. Я читаю соціал стрім. Чат я майже не дивлюся. Якщо в когось є побажання чи прохання, пишіть. Ще раз Майдане, трошки прервемося від таких цікавих кадрів. Я сам дивився тільки що і згадував цю передачу «За кордоном», яку робив тоді Володимир Ар'єв, зараз народний депутат від фракції «Батьківщина», опозиційний колега, який зараз знаходиться в комітеті по питанням свободи слова і інформації, і зараз захищає права журналістів. Але хотів би вас просто ознайомити, що у нас відбулося за ніч, які новини, чим ми живемо і як ми будемо... Зараз ви почуєте звіт того, що відбулося за ніч. 42-поверховий палац культури і науки у Варшаві, який є там найвищою будівлею, це аналог просто Московського університету, якщо пам'ятаєте цей будинок, і дуже схожий на готель «Україна», він зараз освітлює.